Як зробити своє життя радіснішим і щасливішим, знає професійна художниця Наталія Досужа. Вона власноруч спочатку розфарбувала власну квартиру, а потім і увесь будинок. Жек допоміг фарбою, сусіди допомагали по-різному, хтось грошима, інші готували стіну під розпис. Сначала предложение поступило от соседей. Я с интернета печатала картинки, но в основном это пейзажи. И у меня собрался каталог рисунков. И я эти рисунки предлагала желающим, которые хотели разрисовать свой подъезд, или они выбирали сами из интернета. Вот. И я по этой картинке рисовала, но все равно я что-то там вкладывала свое, я не копировала. Мешканка будинку Емма була активною ініціаторкою розпису всього будинку. После того, как Наташа расписала свой этаж, естественно, мне это очень понравилось, и я предложила ей расписать подъезды, то есть вход подъезда. Почему вот надо было все-таки как-то скинуться, потому что, знаете, когда кто-то уже вложил хотя бы частичку, минимальную частичку, денег, или своего труда, они больше ценят. Інна запросила Наталю розфарбувати тамбур біля своєї квартири. У мене это син, любитель таких картин, все розрисовує. І от він увидел таку картину, принес, і Наталія Андреївна, наша художниця, сказала, щоб вона нарисувала. Наразі жінка не зупиняється та планує і надалі розфарбовувати стіни у під'їзді. Мені хочеться, щоб з цієї сторони двері такий обрив, річка і гніздо аїстів. Гніздо аїстів. От це гніздо висить у мене в квартирі, я хочу це гніздо нарисувати тут. А з тієї сторони мельницю хочу нарисувати жерновами, такі вода тече, красиво теж така енергія. Чоловік Наталії рибалка, тому для стіни біля своєї квартири обрали зображення моря. Ми побачили, що це під'їзд розрисований дуже красиво, і муж захотів розрисувати все на під'їзді, щоб була площадка красива і приємно заходити на етаж. И красиво выглядит, и людям нравится, и все спрашивают, где и кто рисовал. Ольга з донькою Кароліною мешкає тут же 1.5 роки. Розповідає, як діти реагують на малюнки. А дети, они как раз запоминают, какой подъезд. Они, я говорю, смотри, где цветочки, она их считает, она их смотрит. И уже так знает, куда идти. Нам понравилось. Краса, що була створена художницею, вже надихає на нові звершення. В сусідньому домі вже під'їзд готують під розрисовку. Вони купують краску, ми о ціні договорились, і я їм розрисую. Вони хочуть теж красоту в своєму під'їзді. Тетяна Загора та Олександр Шалдибін для ранкового коктейлю.